це діти, молодь, люди середнього віку і люди похилого віку. Я вам роздала візитки, там на сайті можна ознайомитися з нашими основними проектами. Ми відкриті до співпраці в будь-якій формі, в будь-яких напрямках. Якщо у вас виникне якісь бажання чи зробити ваш бізнес соціально відповідальним, ми завжди готові прийняти. Чи, можливо, у вас самих є якісь там бажання, якусь благодійну адресну допомогу комусь надати, там, комусь там дітям чи якусь категорію клієнтів, ми завжди відкриті до співпраці, там є мій телефон, тобто електронна пошта, можна дзвонити, писати. Ми відгукнемося на будь-які ініціативи, підтримуємо, допоможемо, чи якщо потрібна просто якась консультація там щодо знайомих, друзів чи тому подібне, також можна звертатися, ми або самі допоможемо, або перенаправимо там до юристів, чи там до економістів, чи до інших людей, які саме ці теми є хорошими.